У Краматорську обрали переможців конкурсів «Краса без обмежень» та «Мужність без обмежень». Заходи створені для людей, які пересуваються на візках. Окрім цього, сімейні пари з різних міст України взяли участь в фестивалі «Світ без обмежень». Скільки було учасників та хто переміг – про це далі в сюжеті. Краматорськ приймав учасників конкурсу «Краса без обмежень» та «Мужність без обмежень». В авангард-холі, що у саду Бернацького, зібралися учасники з багатьох міст України. Для учасників конкурсу це можливість показати себе та подивитися на інших. Тетяна Довженко приїхала з Дніпропетровщини. Жінка каже, участь в конкурсі для неї – можливість поспілкуватися та подивитися нове місто. Показать себя, посмотреть на других и, если честно, посмотреть, как социализированный, адаптированный город, вот именно Краматорск, для людей с инвалидностью. Для меня это стало большим сюрпризом посмотреть, что абсолютно все доступно. Везде есть пандусы. Очень бы хотелось, чтобы в своих городах тоже была такая же доступность. Готовились очень ярко, шили костюмы, находили костюмы. Все были, очень много людей в этом задействованы, чтобы только все с позитивом прошло. Алла Гінкул приїхала з Первомайська Миколаївської області. Жінка вперше бере участь в конкурсі. Каже, програма конкурсу була дуже насиченою, було багато вражень та нових знайомств. Дуже волнительно все відбувається, але для мене велика честь бути учасницею цього конкурсу. Це мій перший досвід. Впечатлення чудові. Організація просто на вищому рівні. Отношення людей від міста, від обстановки, від центру – дуже добре. Я решила взять участие для того, чтобы быть более уверенной в себе, попробовать свои силы в чем-то новом. Конкурс проводился в несколько этапов. У нас был кулинарный баттл, вчера были соревнования спортивные. Поэтому все очень насыщенно, у нас много тренировок, мы репетируем танцы, постановки. У цьому ж місці проходив ще один конкурс для чоловіків «Мужність без обмежень». Серед учасників Артем Артемов на конкурс приїхав разом з коханою. Вона теж серед конкурсантів. В першу чергу я вирішив взяти участь в цьому конкурсі, щоб показати себе і показати людям, що красивим, мужнім можна бути навіть на інвалідному візку. Ну і тим паче це цікаво, тут можна познайомитись з багатьма людьми цікавими. Перший конкурс «Краса без обмежень» відбувся 12 років тому. Він для дівчат та жінок з інвалідністю. Через 3 роки залучили чоловіків, організувавши для них окремий конкурс «Мужність без обмежень». Залучають в тому числі сімейні пари. Згодом захід перерізь у фестиваль «Світ без обмежень». В этом году он более масштабный, потому как объединил 2 конкурса «Мужність без обмежень» и «Краса без обмежень». Донеччина и Луганщина объединились и принимают сегодня людей с инвалидностью с 11 областей. И конкурс включает в себя самые разные локации, самые разные конкурсные программы. В цьому році перший раз цей конкурс відбувається в такому форматі спільному, тобто одночасно проходить і «Краса без обмежень», і «Мужність без обмежень». Приймають участь і дівчата, і чоловіки. Ну, що можна сказати, такі заходи, вони дуже важливі. Фестиваль-конкурс «Світ без обмежень» зібрав у Краматорську 100 представників з 11 областей, 10 жінок, стільки ж чоловіків та 7 сімейних пар. Переможницею конкурсу «Краса без обмежень» стала Ганна Лахіна з Курахового, а конкурсу «Мужність без обмежень» Олексій Домарецький з Києва. Усім учасникам вручили символічні призи та подарунки.